Розглядаючи різноманіття природи в бінокль великої кратності, ми рідко задумуємося про його принцип роботи, а всередині кожної зорової труби є дві призми зображення перевернуте об'єктивом, ці призми повертають у звичне положення детальніше про призми далі у відео. Насамперед з'ясуємо, що таке многогранник, це геометричне тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості многокутників. Наприклад, цей многогранник складається із 12 многокутників, многокутники, із яких складається многогранник, називають гранями, сторони граней називають ребрами, а кінці ребер вершинами многогранника. Розгляньмо один із видів многогранників призму. Многогранник, дві грані якого основи є рівними n-кутниками, що лежать у паралельних площинах, а решта n-граней є прямокутниками, що не лежать у цих площинах, називають прямою n кутною призмою. Окрім прямих, існують ще похилі призми, їх ти вивчатимеш пізніше. Наразі ми поговоримо тільки про прямі призми, а тому слово прямі щоразу вживати не будемо, але матимемо на увазі. Залежно від того, якого значення набуває n, призми можуть бути трикутними, чотирикутними, п'ятикутними, шестикутними тощо. Як і будь-який многогранник, призма має грані, ребра, вершини. Як ми вже говорили, у призми є дві основи. Які лежать у паралельних площинах, у нашому випадку це рівні п'ятикутники, решту граней, що є прямокутниками, називають бічними гранями призми, ребра призми, що належать основам, називають ребрами основи, решту ребер, що з'єднують дві основи, називають бічними ребрами, кожне бічне ребро прямої призми є її висотою. Тримай перше завдання. Тобі потрібно відповісти на два запитання. І перше запитання. Що потрібно підставити замість трьох крапок, щоб отримати правильне твердження? 12. Це кількість вершин трикутної призми, ребер чотирикутної призми. Чи граней шестикутної призми. І правильна відповідь. Ребер чотирикутної призми. У неї є чотири бічних ребра і по чотири ребра в кожній основі. До речі, чотирикутну призму називають паралелепіпедом. Про цю фігуру в нас є окреме відео. Переглянь його, якщо потрібно друге запитання Скільки граней у п'ятикутної призми? Подумай і вибери один із запропонованих варіантів. І правильна відповідь 7. Дві грані основи та п'ять бічних граней. Пряму призму називають правильною, якщо її основами є правильні многокутники. Якщо в правильного паралелепіпеда правильної чотирикутної призми довжина бічних ребер дорівнює довжині ребер основи, його називають кубом. Якщо додати площі всіх бічних граней n кутної призми, що є прямокутниками, отримаємо площу бічної поверхні цієї призми. Сторони основи призми позначаємо як А1, А2, А3 і так далі до Ан. У прямій призмі бічні ребра дорівнюють висоті, а тому бічне ребро позначаємо як h. Усі бічні грані є прямокутниками, тож можемо знайти площу кожного прямокутника через добуток його сторін, і записати площу бічної поверхні призми так, виносимо H за дужки. У дужках залишається сума всіх сторін основи, тобто периметр основи, отже, площа бічної поверхні призми дорівнює добутку периметра основи призми та її висоти. Площа повної поверхні призми дорівнює сумі площ усіх її граней. Тобто, щоб знайти площу повної поверхні призми, потрібно до площі її бічної поверхні додати подвоєну площу основи. Гайда тренуватися. Уявімо, що ти маєш пофарбувати чотири ніжки табурета тільки з боків. Верх і низ ніжок фарбувати не потрібно, вони мають форму правильного прямокутного паралелепіпеда з такими вимірами сторона основи 3 см завдовжки, бічне ребро, тобто висота 45 см, витрата фарби на 1 квадратний сантиметр становить 0,14 грама. а скільки всього потрібно фарби. Щоб відповісти на це запитання, спершу знайди площу бічної поверхні правильного паралелепіпеда, а потім виконай додаткові обчислення. Тож зупини відео та розв'яжи цю задачу. Нумо звірятися. Спершу знаходимо площу бічної поверхні правильного паралелепіпеда. Для цього потрібно обчислити периметр основи. Усі її сторони рівні, а тому довжину однієї сторони 3 см. Множимо на 4 і маємо периметр 12 см, множимо його на висоту 45 см. Результат площа бічної поверхні однієї ніжки табурета становить 540 квадратних сантиметрів. Ніжок є 4, тож отриманий результат множимо на 4 і маємо загальну площу для фарбування. Залишається з'ясувати, скільки фарби для цього потрібно. Загальну площу множимо на витрату фарби на 1 квадратний сантиметр, і наша відповідь, щоб пофарбувати 4 ніжки табурета, потрібно 30,24 грама фарби. Окрім площі поверхні, будь-яка призма має об'єм, який вимірюють у кубічних сантиметрах. Формулу для обчислення об'єму легко запам'ятати, об'єм призми дорівнює добутку площі основи та висоти, окремими випадками є формули для обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда та куба, звісно, можна скористатися і загальною формулою. Але ці формули спрощують обчислення, довжини трьох ребер прямокутного паралелепіпеда, що мають спільну вершину, називають його вимірами, позначаємо їх як А, Б і С, і загальна формула об'єму стає такою: об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку всіх його вимірів. А для куба формула об'єму спрощується до довжини його сторони в кубі. Наступна задача. В основі призми лежить прямокутний трикутник. Один із його катетів має довжину 3 см, а гіпотенуза 5 см. Знайди об'єм призми, якщо її висота дорівнює 6 см. Нумо звірятися. Щоб знайти об'єм призми, потрібно спершу обчислити площу основи. Площу прямокутного трикутника можна знайти як добуток його катетів, поділений на два. Ми знаємо довжини катета BC і гіпотенузи AC. Згідно з теоремою Піфагора, катет AB дорівнює 4 см, знаходимо площу основи та множимо її на висоту призми. І результат об'єм призми становить 36 кубічних сантиметрів. Запам'ятай многогранник, дві грані якого основи є рівними n-кутниками, що лежать у паралельних площинах, а решта n граней є прямокутниками, що не лежать у цих площинах, називають прямою n-кутною призмою. Призму називають правильною, якщо її основами є правильні многокутники, для обчислення площі бічної поверхні, площі повної поверхні та об'єму прямої n-кутної призми користуйся наведеними на екрані формулами, також тобі стануть у пригоді окремі випадки формул, які застосовують для прямокутного паралелепіпеда і куба. А де ще можна побачити призми у світі навколо нас? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!